Це квіточка нашої армії, її називають піон. Значить, це легка й доступна машина, яка доставляє такі невеличкі 110-кілограмові кабанчики на позиції москалів. І вони радуються їм, або не радуються. Ну, як прилітає, так радуються. Як не розривається, аби так не було, то просто вони наділяють собі в штанці. То що то така махіна взриву, що, ну, я думаю, неприємно. Застосовуємо його кожен день. Іноді більше, іноді менше, смотря от характеру цілі. Іноді ми вибиваємо піхоту, яка наступає на Бахмут, іноді танчики або там кишенки, всякі там зоопарки, те, що вони хочуть сюди прислати, щоб ганяти нашу артилерію. А іноді укріплення, такі хороші бункера якісь, або, як то кажуть, залиті бетоном бліндажі, ну їх це не спасає. 24 лютого наш дивізіон готувався на полігоні, були в нас навчальні, тактичні навчання, готували нас до виходу в ООС. Ніхто тоді не думав, що розвернеться повномасштабна війна, нас готували в штатному режимі. Стрільби, навчання, і 24 лютого ми стояли на полігоні, приходить команда, виїзд. Ніхто тоді не розумів, куди, так в спішці ніхто нічого не знав, і тоді вже так шепотом десь хтось колись почув, що війна. Ніхто не розумів, ну, насправді, чи жартують, знаєте, військова, так, тут війна в країні і так далі. Ну, ніхто не розумів. І всі сіли, і нам кажуть, їдемо. Куди їхати, ніхто не каже. Їхали ми понад 16 годин, більше 200 кілометрів до міста Києва. Просто на верху на броні, в мороз, усі члени екіпажа, як би так сказати, одіті були по погоді, як би сказати так, казармена або бліндажна. Ніхто не очікував, що нас зразу перешлють зразу на бій. Ми тільки приїхали, зараз не згадаю коли, який час, але ми приїхали буквально через півгодини ми вже стояли на бойовій позиції, вже заряджали снаряди. І з Києва ми вже працювали по Черніговському напрямку, і там розподілення були на Васильків, на Бучу, Ірпінь і так далі. Саме пам'ятне, мабуть, було, ми переїхали на оборону Броварів, і там ішла колона з танків, ну і ще там така техніка, ну, в чотири ряди по дорозі. Нам тоді скидали відео, там вони в чотири ряди йшли просто трасою. Думали, що так бистренько зайдуть етот. І самий пам'ятний момент, коли мій снаряд случайний попадає перед цими танками, вони починають суетитися, далі не йдуть і просто скоплюються всі в одну кучу. І тоді наша арта насипає з усіх сторон. Я не знаю, авіація залетіла тоді, ми почали насипати, гради почали насипати, все, що було. І це буквально через години 3-4 нам показали на відео з безпілотника, як це було епічно, коли вони просто, як би сказати так культурно, какнули від першого снаряду і почали кіпішувати. І тоді просто розбили ми тоді, ну, штук 60, мабуть, танків. Значить, як командир гармати освоїти таку величезну штуку, як вам може сказатися, не так то й тяжко. Просто треба вміти додавати, віднімати цифри, які вам говорять, передавати це на відникові, контролювати весь процес, який знаходиться візля пушки, починаючи від скидання снарядів і заряджання і пострілу. На відник навчається, ну, години 4. От йому покажуть, що там зробити, і все остальне время він просто свої навички покращує. А так, дуже легка, чесно, дуже легка вона, я не знаю. Я почав зразу із крупнокаліберної гармати. Може, був би якийсь там рапіри, або, може, там Д-30, або 2,7, 2,1, може, там по-другому було б. Ну, я почав із такої махіни, чесно кажу, дуже легко.